Доброго дня, шановні! Не дає мені спокою мій хліб. Спекла хліб і сама думаю, як я не перевірила, чому він в мене так получився. Як кажуть, машинка пече, все добре, все нормально. Ну, не чула навіть відгуків, щоб не получився хліб. А тут на старості років оце таке, кажуть, утворилось. І думаю, що я не так зробила. Ну, в кінці відео я скажу, де я маю підозру, але зараз все роблю по-новому. Дріжджів, 2 чайних ложечки. Сіль, чайна ложечка. Далі, цукор, столова ложка. Далі, води, 300 грам. Опс, ну подивимося так, тому що деякі казали, щоб вода не доторкалась дріжджів, бо воно, процес іде швидше, нагріваються. Так, олія, у мене десертна ложка, значить я положу 3 ложечки олії, але так роблять і так роблять. Ну, більш люди, я вже прочитала, що більше люди кажуть, що дріжджі не торкалися води. І 0,5 кілограма муки. І ви знаєте, все я зважувала. У мене є ваги. Ось вони. І я думаю, що оця штучка, бачите, на якій написано ліквіді, ну це рідини, написано тут. І я дала 300 грам. Бачите? Зараз я взяла на вагу, і вага мені показала, і наливаю воду 300 міліграм. Ну, вода то йде по тому, як воно написано, як кажуть, літрова банка води має кілограм. А тепер я подивилася, а тут 400. Тобто в тому хлібі, значить, я помилилась 100 грамів води. Тому хліб таке, тісто було, воно таке густе, густувате було. Ну, зараз подивимося, що тут буде. Це вже в наступному відео, тому що я не вмію так користуватись, як то треба. Але як вмію, так показую. Так що чекайте, готовий хліб буде, покажу, як вийшло.